В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гребенчук. Сьогодні ми говоримо про те, як живе одне з міст прифронтової області на Дніпропетровщині – Новомосковськ. Прямо зараз ми на зв'язку з міським головою Новомосковська Сергій Резнік. Вітаю, пане Сергію. Вітаю вас, вітаю всіх слухачів і всіх глядачів. Ну, розповідайте, як наразі живе місто? Зараз доволі непрості часи для нас. Ну, наше місто, воно живе так, як і вся країна, не відриваючись. Ми не можемо відокремити себе від всіх інших, тому ми, звичайно, стикаємось з тими ж проблемами, з якими стикаються і всі інші міста, особливо з специфікою прифронтової області, якою є Дніпропетровська область. На щастя, у нас, так би мовити, можна сказати, ми можемо вести життя, не знаходячись під постійними обстрілами, дякуючи Богу та Збройним силам України. Тому ми зараз намагаємось займатися міським господарством таким чином, щоб люди максимально не відчували якихось незручностей, які залежать від міської влади. На жаль, так як і всіх, зараз найактуальніша проблема – це відключення світла. І люди, дійсно стикаючись з тією проблемою, вони жаліються, вони скаржаться постійно на те, як часто вимикають світло, як довго. Але ми намагаємось розказати і пояснити людям, що це треба подивитися першопричину цього, чи це військові злочини Російської Федерації, яка здійснює обстріли енергетичної інфраструктури нашої країни, і близько 50% інфраструктури вже ушкоджено, і тому ми не можемо організувати, наша держава, наші корпорації енергетичні, вони не можуть організувати безперебійне енергоживлення, так би мовити, наших будинків. Хтось розуміє, хтось ні. Звичайно, так як і всюди. Ми намагаємось полегшити це, спілкуємось постійно, знаходимося в контакті з ДТЕКом. І це основне зараз, що бентежить людей, те, що вони відчувають, власне кажучи. Крім того, що, звичайно, багато хто і з розумінням ставиться. По-друге, ми готуємось до важкої зими, готувалися ще заздалегідь, і зараз розуміємо це. Як і інші міста, ми робимо ті ж самі, мабуть, заходи. Ми купуємо генератори, ми забезпечуємо безперебійно роботу наших комунальних підприємств критичної інфраструктури. Ми від 1 листопада почали опалювальний сезон, і поки, слава Богу, вдається стало його іти, але у нас, звісно, оці відключені енергетики, вони призвели до декількох аварій. Ми усуваємо їх і знову ж таки з енергетиками разом намагаємось не допустити подальших перебіїв з наших котелень. Водоканал наш працює теж безперебійно. Ми водопостачання, водовідведення проходить. Ми запаслись водою, є генератори. Ми можемо там підкачку робити і так далі. Тобто, готуємось до того, що нам прийдеться в екстремальних умовах може бути і вести воду в будинки. Наші комунальні підприємства, звісно, готуються до, якщо піде сніг і так далі. Тобто незвичайна зима нас очікує, ми розуміємо це, і вона вже точно не за горами. Вже в деяких регіонах країни лежить сніг, і ми розуміємо, що і у нас він може піти. Так ми
двох словах. Пане Сергію, а справді те, що готуємося до зими, те, що вона буде важка, це ми розуміємо точно. Однак, давайте тепер детальніше поговоримо про відключення світла. Як воно в місті у вас вимикається? Адже ми розуміємо, що дуже часто графіки не співпадають. І чи вдається людям все ж підготуватися до вимкнення світла, запастися, зарядити телефони і так далі? До того ж, для критичне та відключення світла для підприємств, критичної інфраструктури. Да, дякую. Питання доречне. На жаль, у нас вимикається світло, і віяві відключення, які проходять, вони не співпадають з графіками. У нас багато будинків відключається дуже надовго. Ну, буває, що по півдоби люди сидять без світла. Звичайно, це так би мовити, незручності великі, м'яко кажучи. Аварійних відключень начебто у нас не було, а віялові відключення, вони звичайно незручні для людей і багато скарг з цього приводу. Ну, як я вже казав, намагаємось вести діалог з енергетиками. Багато скарг на те, що нерівномірно відключаються будинки, що деякі будинки по півдоби без світла, а деякі взагалі не виключаються. І про це, саме про це йдеться, і про це скарги від населення. А стосовно режиму жорсткої економії, його ніхто не відміняв, хоча ми і в цілому маємо такий жорсткий режим через системні відключення. Однак, чи вимикаєте так зовнішнє освітлення на вулицях ввечері, і чи бізнес вимикає ті ж самі вивіски на фасадах, які насправді, ну, зараз не на часі і тягнуть багато електроенергії? Бізнес відреагував на наші заклики і на наші пропозиції. Співробітники виконкому теж вели бесіди, об'їжджали заклади, розказували. І зараз немає такого, що хтось так відверто порушує режим економії енергії. Були такі випадки, зараз вже їх поменшало, може якісь поодинокі. Поодинокі випадки такі є, де там світиться якась там реклама візуальна. Але ми попередили, що ми будемо примусово вимикати, і це вплинуло на поведінку підприємців. Ну, я, наприклад, хочу сказати, що об'їжджаю увечері місто, я бачу, що вимкнені ці вивіски. Що стосується вуличного та дворового освітлення, ми вмикаємо приблизно о 16 годині зараз за таким часовим графіком і вимикаємо о 20. Крім того, ми о 5 годині ранку вмикаємо і 6:30 ранку вимикаємо. Чому ми це робимо? Ми робимо те, щоб люди могли безпечно добратися на роботу та потім повернутися, встигли з роботи додому. Тому ми вуличне освітлення, дворове, це не просто там про красу, про якусь зараз, не про це йдеться, а про безпеку громадян, які мають прийти на роботу та прийти додому з роботи. Саме для цього ми його і вмикаємо. Але ми зекономили електрики приблизно на половину. Згідно наших оцінок і згідно нашого аналізу, ми скоротили на 50% енергоживлення наше комунальне підприємство, яке відповідає за вуличне освітлення. Як працює комунальна інфраструктура міста, враховуючи системні відключення і комендантську годину? Комунальники як працюють? Зрозуміло, дякую за запитання. Нам вдається тримати повністю роботу комунальної сфери в звичайному для людей режимі.
Це вдається, зразу скажу, нелегко, але ми намагаємось так, щоб ті аварійні ситуації, які виникають щодо тепло та водопостачання, вони проходили якомога непомітніше для людей, щоб вони не відчували незручності. Тому наші комунальні підприємства і ті, які і ті підприємства критичної інфраструктури, комунальні заклади, лікарні, вдається робити так, щоб вони працювали в звичному режимі і люди не відчували якихось змін. Пане Сергію, також хочете вас запитати про рух волонтерства. Як наразі він у вас функціонує, як багато волонтерів, як багато допомагає міжнародних організацій, все ж волонтерів і волонтерських донорів світових? Дякую, зрозумів запитання. Хочу сказати, що з перших днів війни в Новомосковську піднявся потужний волонтерський рух. Дійсно потужний, і це, мабуть, така риса українського народу, що під час біди люди об'єднуються для того, щоб допомогти захищатися від ворога. У нас стали волонтерами і вчителі, і вихователі дитячих садків, і працівники культури, спортсмени, бюджетні працівники. Повністю ті, хто не воюють на фронті, вони стали активними воїнами, що називається, в тилу. Багато сюжетів, мені здається, в тому числі і ваш телеканал показували щодо новомосковських волонтерів. Наші, там, наприклад, нещодавно це були окопні свічки, які продовжуємо робити, які відправляємо на передову. У нас маскувальні сітки пліли, збирали гроші і купуємо і квадрокоптери, і автомобілі. І там вже, як це сказати, нові спеціальності багато хто отримав. Наприклад, зварюємо буржуйки. І це все, у нас дуже, дуже багато напрямів, волонтерських організацій теж чимало в Новомосковську. І завдяки такій співпраці, з якимись ми співпрацюємо, як міська влада, окремо вони вибудовують свою лінію і вони не хочуть там, наприклад, комунікувати з міською владою чи з якимись органами влади. Вони самостійно там збирають гроші. Головне ж результат – допомога. Але кожен свою частину якусь вносить. Стосовно міжнародних організацій, сказати, що ми там багато отримуємо по різним каналам гуманітарної допомоги, мабуть, не можна. Але наша робота пошуку таких організацій знайшла відгук, і з деякими потужними організаціями ми співпрацюємо. Наприклад, така організація, як АДРА, вона вже тисячі продовольчих наборів ми від них отримали і видаємо нашим мешканцям і міста, і внутрішньо переміщеним особам. Це буквально в повному сенсі, я знаю, мабуть, 1015 таких наборів вже видано. Крім того, що місто за власні кошти купило продукти харчування для того, щоб захистити самі такі вразливі верстви населення. Разом, наприклад, з АДРою ми вже більше двох десятків тисяч таких продовольчих наборів видали мешканцям нашого міста. Значить, з деякими організаціями
наприклад, з HelpEdge. Ми співпрацюємо і спрацювали по обладнанню шелтера для внутрішньопереміщених осіб. І з такими організаціями ми продовжуємо з різними співпрацювати. People Need, як я вже казав, HelpEdge, ADRA і такі організації. Ми зараз почали співпрацю з організаціями ЮНІСЕФ. У нас почалася співпраця з ПРООН. І ми вже, ну так би мовити, на цьому шляху досягли окремих успіхів завдяки такій співпраці. Тобто ми розкачалися, що називається, і вже з другої середини року ми залучили достатньо багато потужних міжнародних організацій та міжнародних установ, які працюють на території України, вони почали співпрацювати з нашим містом. І співпрацюють іще і тому, як, наприклад, та ж АДРА, тому що у нас дуже ретельне ставлення до будь-якої гуманітарної допомоги. У нас є повна звітність, у нас немає фактів, які можемо сказати про те, що гуманітарна допомога кудись там не за адресою там йшла. Тому ці організації з задоволенням з нами і співпрацюють. Я не всі назвав навіть, тому що я боюсь помилитися в їх назві. Вони міжнародні, і я можу просто неправильно їх назвати. Але вони працюють за напрямками і допомоги, наприклад, молодим сім'ям, і допомоги соціальної для внутрішньопереміщених осіб, і для незахищених верств населення, мешканців нашого міста. Ну, тобто, по різних напрямках, але співпрацюємо. Пане Сергію, власне, ви казали на початку вашої відповіді про те, що, зокрема, багато хто перепрофілювався, і навіть освітяни роблять окопні свічки, вітамінні смузі для наших захисників. Ми справді це бачимо на власні очі. Журналісти каналу «Відкритий» це зняли, тож пропоную подивитися. Увага на екран! Ще рік тому ці класи були переповнені дітьми, а тепер лише освітянами. Та й вони приміряли на себе новий образ – волонтерів. Спочатку війни усі як один допомагають військовим. Перше, за що взялися – окопні свічки. Що треба робити, будемо все робити, аби тільки скоріше війна закінчилася. Ми кожну свічечку заговорюємо, кажемо, все для вас, хлопці, щоб ви зігрілись, щоб вам було тепло і світло, тому що в цих окопах дуже темно. Допомагаємо нашим воїнам, щоб їм було там світло в окопах, з теплом, з любов'ю. Хочемо якнайшвидше перемоги, щоб вони повернулися додому. Відтак, з початку війни виготовили вже більше 1500 свічок. Матеріали на вироби збирають усім містом. Приносили бляшанки, парафін, віск, навіть от з огарочки свічок приносили, говорили, нехай хоч крапелька, але допоможе нашим хлопцям-солдатам. Тому дійсно всі з задоволенням допомогли, відкликнулися і працюють щодня для нашої перемоги. Одна така свічка може горіти від 3 до 4 годин. Однак і це справжній порятунок, кажуть освітяни. Від захисників отримують вдячні відгуки. Вони кажуть, ви нас просто, каже, спасаєте цим. Ну, сутки, двоє сидіть у бліндажі, він каже, холодно. Коли темніє, і вони каже, ми запалюємо ці свічки, каже, ми відчуваємо, каже, вашу підтримку, ваше тепло, бо ми знаємо, що це робили наші люди з нашого міста, що ви за нас переживаєте, а наша підтримка для них дуже важлива. Однак на самому лише теплі та світлі не зупинилися. На фронт відправляють власноруч виготовлені вітамінні коктейлі, головні інгредієнти якого – лимончик, імбір і мед. Ми ж стараємося, прилажуємо свої, як кажуть, сили, щоб вже свою любов, щоб вже скоріше була перемога.
Вітамінні смузі не лише смачні, а й корисні. З них можна робити чай або просто ласувати ложкою. На кожну банку клеять маленькі дитячі малюнки. На них зворушливі написи «Дякуємо за ранок». Освітяни говорять, планують робити ще краще та масштабніше. Процес системний, він цю копну свічку удосконалює. Нам хлопці говорять, що чогось більше, чогось менше. Парафін краще, ніж віск. Об'єм такий краще, ніж попередній. Тому ми максимально вдосконалюємо наш продукт, якщо його можна так назвати, щоб було для хлопців як найкраще, як найзручніше. Однак педагоги не забувають і про основну роботу. Продовжують навчати дітей онлайн, проводити уроки та виховувати дошкільнят. Проте, як тільки з'являється вільна хвилинка, одразу за волонтерство, аби наші захисники якнайшвидше з перемогою повернулися додому. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Що ж, ось такі чудові, віддані, прекрасні люди в нас працюють освітянами в Новомосковську. Ви знаєте, точно є розуміння, що ці люди не можуть погано навчати наших дітей. І це справді радує. Вони своїм прикладом показують, як треба єднатися, як треба допомагати і робити свій вклад в нашу перемогу, в наш захист, в нашу боротьбу проти зла. Пане Сергію, також ще хочу запитати вас наостанок про продовольчу безпеку. Багато громад окремо готують запаси, елементарно ту ж саму тушонку, тобто такі продукти, які не псуються, дають такі запаси. Як ви готуєтеся, мабуть, вже приготувалися, бо зима вже майже почалася, саме в продовольчій безпеці? Так, дякую за таке питання. Все вірно. Зараз продукти харчування – це теж своєрідна зброя. І ми розуміємо, що для людей, для багатьох людей, хто втратив роботу, хто втратив свій дохід, взагалі ні для кого не секрет, що піднялися і ціни на продукти харчування. Ми розуміємо, що не всі можуть собі дозволити зараз харчуватися так, як вони харчувалися до війни. Зразу хочу сказати, що нестачі в продуктах харчування, маю на увазі, які знаходяться в продажу, в нашому місті немає, в Новомосковську немає. Значить, те, що стосується вразливих наших верст населення, ми ще навесні придбали з нашого резервного фонду продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб, які прибувають в Новомосковськ, а зараз це приблизно 10% від населення довоєнного в місті, прибавилось це внутрішньопереміщені особи. Значить, для наших пенсіонерів, для сімей загиблих героїв, для, в тому числі, я маю на увазі, з 2014 року і тих, які, на жаль, загинули вже під час повномасштабної війни. Значить, для інших верст населення місто видає безкоштовно продуктові набори і продовжує це видавати вже з, ну, десь приблизно з квітня-травня ми почали видавати ці набори і продовжуємо зараз, не припиняючи. Тому, як я вже казав, саме за рахунок міського бюджету придбані продукти харчування отримали вже десь півтора десятка людей. Значить, крім того, звичайно, ми сформували запаси продовольства, які готуємо на час, ну, коли вже, що називається, якщо буде нештатна якась ситуація. Це наше НЗ. Вони у нас є, вони зберігаються на відповідальному зберіганні. Це не тільки ті продукти харчування, які ми придбали за власні кошти, але й ті продукти тривалого зберігання, які ми отримали від благодійних організацій та міжнародних організацій. Вони є і вони у нас знаходяться на окремому обліку на складі, на складах.
Ну, тобто, продовольча безпека, ми розуміємо її важливість і приділяємо їй увагу. Я дуже дякую вам за спілкування. Чутно, і по інформації, яку ви надали, зрозуміло, що місто до будь-яких сценаріїв цієї зими готове. І, як показує практика, як показують опитування, можемо посидіти без світла, холоді і голоді, але без русні. І це головне. Дякую вам за спілкування. Пане Сергію, я вас запрошую в нашу студію вечірнього прес-центру. Як буде нагода, обов'язково до нас приїжджайте, поспілкуємося ще більше, однак вже в такій більш живій атмосфері офлайн. Дякую. Дякую за запрошення. Я скористаюся цим з вдячністю. І хочу побажати вам, всім вашим глядачам, звичайно, нам всім найскорішої перемоги над ворогом, для того, щоб ми перемололи цю нечисть, звільнили нашу країну і могли нормально розвиватися європейським шляхом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Я нагадую, що ми спілкувалися з Сергієм Резніком, міським головою Новомосковська, про те, як містечко тримається, як живе під час війни. З вами була Анна Грибончук. Гарного вечора і на все добре.